Безжальна війна щодня відбирає життя кращих українських захисників. Вони до останнього захищають батьківщину, мужньо і сміливо йдуть у бій з ворогом. Одним з таких був і Олександр Варга. Сьогодні Мукачево прощається з полеглим героєм. Олександр Варга народився 6 вересня 1984 року. Був гідним солдатом, оператором розвідувального взводу, розвідувальної роти, 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Загинув 5 жовтня, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного і безжального ворога. Вічна слава героям, але великий біль для родин і тих, які були близькі серцю. Сьогодні нам представлений наш воїн. Олександр прощається від своєї жінки Божини, від батьків, мами Марини та батька Тиберія. Рідні, друзі, побратими і всі ті, хто прийшов віддати останню шану Олександру, зі сльозами на очах моляться за душу полеглого героя. Чоловік мужньо захищав батьківщину до останнього подиху, не лякався небезпеки, був надійним товаришем, чесною людиною. Грамотою пошани та скорботи посмертно відзначив воїна головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний за відвагу, стійкість та самовідданість. За жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Солдат розвідроти гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону, 128-ма окрема гірсько-штурмова закарпатська бригада. Варга Олександр Тиборович.